Марші потрібні тільки для відчуття плеча. Марші дають тільки розуміння тим, хто сидить вдома біля телевізора чи біля комп'ютера, що вау, є тисячі людей, які не погоджуються з тим, що відбувається. Але самі марші ніяк не впливають ні на долю Петра Порошенка, ні на поведінку спецпризначенців, ні на ухвалення тих рішень, заради яких ми вийшли під парламент 17 жовтня минулого року. Тому давайте з вами домовимося. Марші нам потрібні не як рішення, а як метод мобілізації людей. Думка номер два. Ці прекрасні люди, Петро Порошенко, Ренат Ахметов, інші їхні подільники побудовані українській олігархії, вони бояться тільки прямого впливу людей. Якщо ми просто мирно збираємося, якщо ми просто мирно ходимо, якщо ми просто мирно стоїмо, це на них ніяк не впливає. І це треба запам'ятати. Тільки фізичним впливом ми можемо досягти результату. Думка номер три. Нам, боронь Боже, не треба повторювати трагедію минулого Майдану, коли найкращі люди непідготовленими, без командирів, з дерев'яними щитами пішли і були розстріляні. Коли згадуєш тих хлопців, коли читаєш їхні біографії, коли читаєш те, що зараз думають їхні батьки, рідні, діти, головна думка таке більше не має повторитися. Ми маємо йти брати органи влади, ми маємо йти викидати з них топ-посадовців тільки підготовленими. Для цього в нас є величезна сила, якої не було на минулому Євромайдані. Це наші добровольці, це люди, які повернулися зі Збройних сил України і розуміють, що тут треба продовжувати війну з Путіним, який через олігархів є дуже успішний в операціях всередині України. І тому, коли нам люди казали минулого разу, а чого ви нас не ведете захоплювати парламент, а чого ви нас не ведете на Нацгвардію, якою Порошенко оточується так само, як і Янукович оточувався внутрішніми військами, відповідь називається «Сили оборони України». Командири, солдати з досвідом бойових дій організовують людей в загони, з дисципліною, з правилами, з планом. Про це більше розкаже Семен. Більше з дерев'яними щитами на беркутівців йти не можна. Більше найкращих людей класти не можна. Народ має бути підготовлений, народ має бути озброєний. І будь-які спроби нападати на людей мають одразу жорстко припинятися. І думка номер 4. Дуже багато людей сидять вдома і за нами спостерігають, тому що переживають, я вам дам слово, обов'язково, всі знали це питання, тому що переживають, а що буде, якщо ми знову піднімемося. Після першої революції Ющенко не зміг зробити країну, про яку ми мріяли. Після другої революції взагалі прийшов рідкісний гад, який виявився ще підлішим і ще хитрішим, ніж той, якого ми прогнали. І це дуже правильне переживання мільйонів людей, і це відповідь, яку ми з вами маємо дати. Нас відповідь називається «План визволення». Ми хочемо, щоб по всій країні, від району міста Києва чи будь-якого сільського району до центрального рівня, ми домовилися з активними людьми, а що має бути зроблено після революції. Рішення номер один, рішення номер два. Повторюся, від великих рішень, там, на кшталт утворення антикорупційного суду, до маленьких рішень, побудова басейну в районі, який живе без басейну, і матерям, батькам нема куди ні самим ходити, ні водити дітей. Всі ці рішення мають бути заплановані вже зараз. Більше того, ми пропонуємо підібрати посадовців, яких ми одразу поставимо, і показати їх суспільству до революції. Оце має бути міністр юстиції,
Ми, наприклад, розглядаємо на цю посаду Тетяну Козаченко, адвоката Небесної Сотні. Ви її добре знаєте. Вона проявила себе добре в роботі в Міністерстві юстиції, не скурвилася, зараз бореться за наших хлопців, коли їх арештовують. На посаду міністра енергетики ми розглядаємо Андрія Геруса, людину, яка викрила шахрайську формулу «Роттердам плюс», так само не скурвилася, має досвід роботи в комісії з регулювання енергетики. По всіх посадах ми маємо запропонувати людей, від центрального рівня до рівня району. Ми маємо знати, хто в нашому районі, це Печерський район, хто в нашому Печерському районі зараз очолить поліцію, хто очолить адміністрацію. І так само в Шевченківському, де я живу, так само скрізь, де ви знаєте. Для чого треба об'єднуватися з активними людьми по своїх районах, сідати з ними і говорити, що ти хочеш, щоб було зроблено в нашому районі, і які люди це можуть зробити. Прямо зараз домовлятися, щоб на момент початку революції у нас був план, у нас були люди і у нас була організована військова сила, яка все це організує. І останнє, що я хотів сказати. У нас з нами традиційно тільки один телеканал. І той Курченка, я так розумію. Це дуже погано, тому що все українське телебачення за одним-двома виключеннями працює на українських або на російських олігархів чи на Путіна напряму. Тому дуже важливо, щоб ми з вами стали машиною правди, машиною інформації, яка доносить до людей наш план, наші дії, наші пропозиції і можливості до нас доєднатися, нам допомогти. Зараз наш чудовий командир Семен Семенченко розкаже, як ми далі будемо організовувати. Будемо народний канал зробити. А де бабки брати? Ну як, ми будемо давати, а як, потихоньку, а скільки треба? Одну хвилину. Друзі, я постараюсь максимально коротко, тому що бачу, що люди мерзнуть. Тобто, нам потрібно сотні тисяч людей на площадях. Нам нужно сказать хлопцам, которые готовы минимизировать попытки нападать на народ и вступить сразу в силы обороны Украины, где мы, за что мы, чтобы они вступали в наши ряды. Нам нужна максимальная сплоченность, чтобы когда друг Вова полезет помогать другу Пете, потому что украинская коррупция – это та удавка, которую Россия сейчас нам душит вместе с нашими, скажем так, украинскими гнидами, как говорил Петлюра. Нам нужно до этих людей достучаться. Нам нужно достучаться до тех, кто уже не считает, что политику нужно идти только шахраям, а готовы действительно быть начальниками полиции, министрами, руководителями администраций по областям, честные люди, а не так, как после Майдана выстроилась миллионная очередь из бывших воров, которые сейчас продолжают. Как там достучаться до людей? Дело в том, что у нас есть данные, по которым там более 40% людей понимает, зачем тут стоят, понимает, зачем выходят на площади и поддерживают. Но на площади выходят максимум несколько десятков тысяч людей. И они выходят не потому, что не верят, не потому, что не спрашивают, а кто вместо Порошенко. Они физически не знают. Знаете ли вы, что в стране по статистике 2,5% людей, я не шучу, до сих пор считают, что президентом является Янукович. 2,5% людей. До людей очень тяжело достучаться, если есть блокада информационная. Практически все каналы, они относятся к олигархам. Поэтому нам нужна ваша помощь. Я заранее прошу прощения за нас с Егором, за хлопцы с фронта, что мы не досконалы, что мы не имеем опыта большого плодовой организации, что мы, может быть, сразу не обратились за этой помощью в декабре, в ноябре. Мы считали, что прямой призыв к людям, он поможет. И поэтому нам нужна ваша помощь, вашего ума, энергии, свободных рук и прочее. Нам нужно очень быстро побудовать систему альтернативного оповещения людей и систему организации. Поэтому что нам нужно? Нам нужно люди, которые хотя бы час, неделю могут нам помочь. Если они могут помочь на большее время, замечательно. Если тут есть люди, которые готовы помочь не только в оповещении людей, в работе по своим районам, а и чувствуют в себе силы идти в украинскую власть, и делать то, что не делали предшественники, не воровать, а будувати, быть для народа, а не высасывать из народа последнее, нам тоже это нужно. Такая сейчас большая просьба. Мы ответим на несколько вопросов, если вопросы будут. И просьба всем тем, кто имеет свободное время и желание быстрее не только скинуть Порошенко, но и сделать так, чтобы на его место не пришел еще кто похуже. Наконец-таки сделать, чтобы Украина из этого замкнутого круга вырвалась. Зайти потом в намет, вот где мы с вами были,
Мы очень быстро запишем, еще раз пометим, кто пришел, сколько времени есть неделю и в каком направлении можно помочь. Теперь перечисляю направление. Самое простое, если человек имеет просто там час времени в неделю, 2 часа в неделю, он может помочь в качестве оповестителя телефониста. Мы дадим ему 5, 7, 10 номеров его соседей по району, и если нужно будет срочно собрать людей, они просто им позвонят, потому что мы не можем моментально обработать тысячи людей. А все мы с вами, вот тут находится порядка там 150 там, человек, можем сразу в течение часа 1500-2000 обзвонить. Это самое простое. Второе, те люди, которые готовы помочь в агитации. Вот он видел пана Михайла, который меня буквально знищил в прошлое воскресенье, когда говорят, ведите нас на Верховную Раду. Я говорю, не можно, нужно будувать организацию. Чему не будуете? Люди потребны. Вот я стою. И очень убедительно, телефон его говорит. Я говорю, так записывайтесь. Так я записывался где-то 2 месяца назад. Люди, которые могут объяснять, доносить свою думку, и имеют для этого вильный час. Будь ласка, нам нужна ваша допомога в качестве представителей комитета национального порятунку, в качестве представителей сил обороны Украины по донесению информации людям. Мы организовываем группы, и кроме таких людей, нам нужны те, кто может такую группу керовать, координировать, у кого есть способности. Следующее. Те, кто может просто разнести иногда газету по своему подъезду. Или те люди, которые есть экономистами, юристами, которые имеют опыт державного управления, может быть даже печальный, потому что очень многие честные люди с органов власти бегут. У нас к вам просьба из 2 пунктов. Первое, простить нас за то, что мы этого не сделали раньше. И второе, записаться сейчас, кто чем может помочь. Нам с вами всем, потому что те, кто говорили в прошлый раз, не штурмовали, мы уходим и больше не придем. А я им говорю, друзья, а кому вы угрожаете? Кому вы угрожаете? Мы сами себе угрожаете, наша Украина, и кроме нас никого не мает. Поэтому просьба после окончания, или прямо сейчас, кто уже может, зайти в намет французский и записаться. Дружи Роланд, прошу организовать там запись. Я лично обязуюсь. В течение воскресенья, понедельника всем прозвонить и прямо все группы собрать. Просьба указывать также район. УНСС. Его сейчас хочет сказать пару слов и... Друзі, і остання пропозиція. Ви бачили, що цього тижня хлопці в Тачеві, наші хлопці, піднімали людей. Хлопці в Вінниці піднімали людей. У нас є пропозиція цього тижня зібратися під парламентом, під кожним виходом Верховної Ради, не на вихідні, а в день, коли буде голосування. Хлопці пропонують вівторок. Я думаю, що ми до вівторка не встигнемо підготувати, повідомити людей, я думаю, в четвер. Зібратися в четвер, стати біля кожного виходу, як ми стояли минулого літа, коли вони не хотіли знімати недоторканність народних депутатів. Пам'ятаєте, коли Розенблата, Полякова, антикорупційне бюро викрило, а їх прикривав парламент. І коли люди прийшли і стали біля кожного виходу, одразу голоси в залі почали знаходитися. Одна ж така сама пропозиція в четвер зібратися, розділити за допомогою Сил оборони України всіх людей на групи, стати біля кожного виходу, щоб від наших зустрічей була користь, щоб був результат. Повірте, депутати дуже уважно дивляться, дуже уважно переживають, коли до них конкретно приходять люди, знають, що вони не голосують або голосують не так. Це дуже сильно впливає. Підземний вхід ми знаємо, куди веде. Він веде в сусідній будинок. Знаємо, які виходи є з нього. Ми можемо поставити людей біля кожного входу і виходу. Є згода на таку наступну розмову. І далі, як казав Семен, починаємо самоорганізовуватися. Але ми обіцяли ще слово. Друзі, у кого, хто хоче ще там задати вопроси, виступити, пожалуйста, оставайтесь. А хто уже кому вже треба йти, кому холодно, прошу зайти в французький намет, який великий, записатися. І це саме, всі по-разному мерзнуть, хто там може стати, хто там ні. Да, будь ласка. Дивіться, я прийшов по цю революцію, це все. Я предлагаю, мене вже питання вже довбали. 24 роки. Дивіться.